Аби зменшити навантаженість на лікарів первинної ланки через появу в Україні нового штаму коронавірусу «Омікрон» та підвищення рівня захворюваності, Міністерство охорони здоров'я дозволило відкривати електронний лікарняний без візиту до лікаря. Якщо у вас є ознаки коронавірусу, грипу чи інших гострих вірусних інфекцій. Що робити, аби дистанційно відкрити лікарняний та отримати консультацію щодо лікування, дізнавалися журналісти «Житомир.Інфо». Якщо у людини з'явилися симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції, вона в першу чергу контактує з сімейним лікарем. Сімейний лікар, вислухавши симптоматику, визначає потребу, чи потрібно цій людині звернутися все ж таки в ізолятор для огляду, чи ця людина може перебувати в домашніх умовах, амбулаторно лікуватися симптоматично, і відкриває лікарняний лист дистанційно на 5 днів. Омікрон має таку тенденцію, що за 5 днів вже симптоматика виходить, і в принципі термін самоізоляції перебуває 5 днів. Тому на 5-й день лікарняний закривається. Якщо симптоматика не зникає, то пацієнт обов'язково, якщо попередньо відкривалось дистанційно, на 5-й день звернутися до сімейного лікаря на огляд і проведення тестування. Сімейний лікар знає свого пацієнта, знає, чи потрібна йому ПЛР-діагностика проведення, чи провести йому швидкий тест. Тобто результат тесту на лікування таких впливів не матиме. Тобто легкий перебіг ковіда – це є симптоматичне лікування. Пацієнту приходить смс-ка про відкриття лікарняного листа і на 5-й день він закривається, тобто не потрібно навіть звертатись до сімейного лікаря. Під час звернення до лікаря не варто забувати про етику дзвінків, каже медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Косміна. Є етика дзвінків, тобто правила дзвінків лікарю. Під час прийому лікар може не відповісти, тому що він надає допомогу іншому пацієнту, але години роботи амбулаторії з 8 до 8. Тому етично і все ж таки, коли ти укладаєш декларацію, потрібно налагодити в першу чергу, як спілкуватися з лікарем, чи це смс-повідомленнями, через вайбер, телеграм, чи з дзвінками. Тобто, тут багато питань, які ви повинні обговорити з лікарем при укладанні декларації. Коли ви пишете сімейному лікарю смс, напишіть, хто ви, тому що в сімейного лікаря може ваш номер бути не підписаний, хто звертається і з яким питанням. І тоді вже лікар по мірі своєї можливості, коли він звільниться чи ще щось, надасть відповідь або перезвони, або ви. За словами Олександра Косміна, кількість пацієнтів та лікарняних зменшилась. Навантаженість з порівнянням за ті тижні зменшилася, кількість лікарняних також зменшилася. Півтора тижня назад це майже було 50-60, а то й 70 пацієнтів. То на сьогоднішній день, враховуючи захворюваність, що лікарі також, але виходять уже з лікарняних, то десь приблизно 40-50, до 50 максимум. Тобто в залежності від локації є амбулаторії, які обслуговують більше населення. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги нагадують, якщо ваш сімейний лікар у відпустці чи на лікарняному, за допомогою ви можете звернутися до чергового лікаря.